Проживши більше як півроку в Америці, ми почали вести щоденний облік витрат і підрахували, скільки грошей ми витрачаємо тут на харчування. Я зараз розповім, а ти поки підпишись. Бо саме тут я ділюсь всіма подробицями про життя в США. Ну що, давайте по порядку. Раз на тиждень ми стабільно робимо одну велику закупку у Caputo's або Rich Fresh Market. По цінах італійський Caputo's дешевший, як польський Rich Fresh Market, але тут є величезний асортимент нашої улюбленої домашньої української продукції. Чек на тиждень плюс-мінус $250 і сума на місяць становить $1000. Плюс ми ще докупляємо деякі смаколики протягом місяця у американському магазин-складі Costco. І це може бути в районі $200. З переїздом до Америки на кафе і ресторани ми витрачаємо небагато. Декілька разів на місяць ми можемо піти в Макдональдс, Starbucks, кебаб чи суші. І на це все в місяць у нас йде ще $200. Підбивши підсумок, загальна сума витрат в місяць у нас становить приблизно $1400. А скільки ви витрачаєте в місяць на харчування?